України, прапор Канади, кримсько-татарський прапор, прапор Карпатська Січ, прапор Української національної армії Галицької дивізії, прапор товариства колишніх вояків УПА, прапор об'єднання колишніх вояків УПА. Щирі ваші оплески нашій почесній колонії. Гостям з канадського уряду і також громадським діячам нашої української громади. Ваші оплески. Ensemble Odum. Under the artistic direction of Stefan Kuziv and ensemble founder Mikhailo Baldetsky. They will perform the welcome dance.